Дорогі молодята, дорога родина, сьогодні кожен із вас відчув ту велику ласку неба, яка зійшла на наших молодят. Сьогодні вони сказали: Боже, у Тройці Святій Єдиній, допоможи нам прожити це життя так, як наші батьки, як наші дідусі, бабусі, як наша родина, які сьогодні ви низько вклонилися і пообіцяли, що ви естафету візьмете гідно. Коли тиша сягнула залу, відкрились двері і зайшов Христос разом з апостолами і матінкою Божою. Зайшов до родини, яку знав. Так сьогодні Господь послав мене до вашої родини, тому що я вашу родину знаю. 30 років знаю родину Зуболів, 22 роки знаю родину Федиків. Владислав і Святослав маленькими прислуговували на третій службі коло мене, свічечками стояли. І коли я питав: Владиславчику, за що молися? Він казав: молюся за тата, за маму, молюся за дідуся, за бабусю. А коли виріс вже дорослий і приходив вже не свічкою стояти, а приходив молитися, я питав: Владислав, що найбільше хочеш? Він каже: доброї долі. Я сьогодні радий, що твоя молитва сягнула небо разом із нами. Сьогодні Кані Галилейська тут, у Брожневі, у цьому прекрасному залі. Тому нехай та ласка Божа і любов Господа, Бога нашого Ісуса Христа, завжди перебуває з вами. Ви маєте все. Ви птаха любові. І ви сказали, що нема такої сили в світі, яка б могла вам помішати лету. Тому летіть. Любіть один одного. Будьте єдині і пам'ятайте руку, яка стояла на Святому Євангелії. І в радості, і в горі, і в здоров'ї, і слабості, і в багатстві, і в бідності. Ми будемо разом, і нас ніхто і ніщо не зробить. Тому нехай Бог благословить вас і це весілля. А зараз ми помолимо ту молитву. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, цю їду і напитки, бо ти благий і чоловіку любець. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Щастя, весілля, радості і ласк Господніх. Хай Бог благословить вас, дорогі діти. Чекали ваші батьки. Тому що з народження дитини кожен батько і кожна мати плекає надію і вірить в те, що прийде час, і їхня дитина стане на рушничок подружнього життя. І прийде той момент, коли вони дадуть свої батьківські благословення. Сьогодні це сталося, дорогі батьки. Сьогодні ви поблагословили своїх діточок на спільне подружнє життя. Сьогодні ви дуже щасливі, тому що ви бачите закоханих діточок одне біля одного. Ви бачите кожен свою родину, яка такою чисельною великою громадою з'їхалась на ваше спільне свято. Дорогі діти, я дуже щаслива, що дочекалася цього дня, цієї хвилини, свою дитину благословити, і відправити до шлюбу і рушничок на щастя і долю її постелити. Та насамперед я хочу подякувати Богові за його щиру ласку і допомогу. Тож, а також, дорогі мої діточки, я хочу в цей радісний день вас привітати, усе, що найкраще в житті побажати, щоб ви ніколи не сумували, радість і смуток на двох розділяли, хату вашу звеселяли діти, а життєву дорогу стеляли квіти. Щоб не було б між вами розлуки, а на старість дочекалися внуки. Хай життя, хай настрій буде чудовий, а життя у парі буде кольоровим. Горе і смуток хай вас обминає, а матінка Божа під покровом своїм вас тримає. Всього вам найкращого. Дорогі мої діточки, я приєднуюся до привітання мами і буду говорити своїми словами, щоб ви були здоровенькі мої і все у вас було файно.
найкраще, як ще, що в нас було з мамою колись. Любіть одне одного і знайте, що такими сварками якимось, не це, з любов'ю, з лагодою, щоб було все дуже добре. І багато вам діточок, файно бажаю, внучат. Щастя вам, здоров'я і всього, всього найкращого. Діточки, від щирого серця бажаю вам щастя, здоров'я, радості. Всього, всього самого найкращого, що можна тільки можуть побажати батьки вам. Радості, всього, всього самого найкращого. Чи можна бути щасливим у Бозі? Запитуємо кожний раз себе. І я вам ствердно відповім: так, можна. Я дякую Богу за моїх батьків, які сьогодні присутні в цьому залі, радіють і підтримують мене і мою сім'ю. Я в Господа Бога дякую йому за свою щасливу долю, за мого чоловіка, з яким ми прожили довгі і щасливі роки, я не вважаю. Я в Господа просила діточок, він мені дав двох прекрасних синочків, якими я горжуся і тішуся в цьому житті. А найбільше моє щастя сьогодні в тому, що я дякую Богу, що дочекалась цього щасливого, Богом благословенного дня, що сьогодні, як в Кані Галілейському, я стою і благословляю вас, дорогі мої діти, на щасливе сімейне подружнє життя. Дорогі молодята, любіть один одного, повторіть моє щасливе життя, створіть своє щастя, щоб ми, батьки, щоб ваші діти, ваші онуки пишалися вами, щоб дякували Господу Богу за кожний прожитий день разом з вами на многі і благі літа. Гірко вам, мої дорогі! Ми, діти, вітаємо, відправляємо вас в Єгипет з вівторка на віддих і відчути справжнє сімейне щастя. Ви мали за що там тратити якісь гроші?